Вітаємо всіх, хто дивиться «Поділля Центр». Ми на Суспільному стартуємо із новим проєктом «Виборчий округ». Будемо спілкуватись із народними депутатами, щоб ви розуміли, для чого насправді ми їх обираємо і робили правильні висновки на майбутнє. Я у центрі Хмельницького. Цей район разом із Південно-Західним, а також Дубове, Ракове, Гречани і Ружична увійшли до 187-го виборчого округу. На ньому зареєстровано 140 тисяч виборців і 34% із них у 2014-му віддали свої голоси за Сергія Мельника. Він першим погодився взяти участь у нашому проєкті. Сергій Мельник – народний депутат України, обраний по 187-му виборчому округу. Народився у Маломолинцях Хмельницького району у 1965 році. З 2006-го і до моменту обрання до Верховної Ради був хмельницьким міським головою, членом політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У Верховній Раді з 2014-го входить до депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». Є заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Сергій Мельник є членом груп з міжпарламентських зв'язків з Хорватією, Ірландією та Китаєм. Також включений до складу міжвідомчої комісії з питань місцевого самоврядування при Кабінеті міністрів України і входить до спілки економістів України. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго дня. З 2005-го ви були б'ютівцем, а у Верховну Раду у 2014-му одразу увійшли у фракцію БПП і не змінювали її. Громадянська мережа «Опора» нарахувала 28 ваших голосувань проти фракції. Чому так голосували? Оскільки ми депутати-мажоритарники, ми якби маємо трошки більше прав. І коли питання стосується, скажімо, території, регіонів чи округу, все-таки, виходячи з тих чи інших позицій, ми маємо право власне бачення і своє право голосувати так, як ми вважаємо за потрібне. Серед мажоритарників від Хмельниччини ви виконали найбільше з обіцяного до виборів. Про 58% повідомляє аналітичний портал «Слово і діло». Що із виконаного ви вважаєте найсуттєвішим для Хмельницького і жителів? Ну, перше, я вважаю, що нас декілька все-таки міських голів, і ми пішли в такий непростий час для того, щоб все-таки змінити ситуацію по місцевому самоврядуванню. Я вважаю, що на сьогоднішній день найбільше досягнення – це зміни до бюджетного кодексу, це фінансова децентралізація. В результаті цього і об'єднані територіальні громади, і міста, і особливо міста, обласні центри, вони отримали додатковий ресурс. Я скажу на прикладі міста Хмельницького. Бюджет виріс майже в три рази. Сьогодні 3,2 мільярди. З них десь 1,5 мільярда – це субвенції на освіту, охорону здоров'я. Тому громади отримали ресурс. Більше того, якщо взяти навіть об'єднані от наші найближчі Лісогринівецька, да, якщо проїхати, я думаю, мабуть, вперше за 20 років практично кожне село зробило зовнішнє освітлення. Тому сьогодні важливе питання наступне – це передати відповідальність на місця. І як тільки в нас відбудеться об'єднання, ми все-таки бачимо, щоб змінити дещо горизонтальне вирівнювання. Додатково ще збільшити ресурс. Таким чином, щоб питома вага власних надходжень зростала. Сьогодні, якщо взяти 3,2, наприклад, бюджет міський, да, то десь 47% – це субвенції. А має бути навпаки, частка субвенцій має зменшуватись. Але сьогодні дуже податкова база різна. Тому це якби таке в загальному плані, я вважаю, сам механізм об'єднання, і Хмельницька область сьогодні в лідерах по об'єднанню. Що стосується, скажімо, з точки зору мажоритарника, я вважаю, за ці роки, якщо подивитись, я десь півмільярда додаткових коштів було залучено на Хмельниччину, в місто Хмельницьке. Зокрема, якщо взяти ту ж Чернелівку, це десь більше 55 мільйонів. В'їзд в місто додатково було 70 мільйонів. Десь 130 мільйонів було на різницю в тарифах додатково виділено, що фактично була погашена заборгованість за газ. Минулий рік це онкодиспансер 10 мільйонів, кардіодиспансер 10 мільйонів. В цьому році знову частина коштів буде направлена. Це нарешті розпочато будівництво обласної дитячої лікарні, на музичну школу більше 13 мільйонів, на стадіон. Тому, знаєте, ми мажоритарники, все рівно, коли не приходиш в якийсь колектив, да, все рівно от та якась
Можливо, від цього треба відходити, і цей соцеконом, я вважаю, треба віддати на місця, і хай на місцях вирішують. Але ну, є така практика, тому що якби є змагання між мажоритарниками, щоб все-таки додатковий ресурс в тому чи іншому вигляді затягнути на територію. Той же портал «Слово і діло» повідомляє про 29% невиконаних обіцянок. Серед них я б виділила спрямовані на вирішення проблем переробки та утилізації сміття, сприяння будівництву сміттєпереробних заводів. Таких перетворень поки не видно. Чому? Дивіться, насправді непросте питання, якщо чесно. Ми в цьому напрямку, коли я був міським головою, я вважаю, що було відібрано, багато зроблено, от, було відібрано 10 міст пілотних, і йшла процедура, і єдина якби проблема залишалася, що мав бути додатковий збір, ми були підготували законодавство, ми практично пройшли все ТО, мала філософія бути сортувальна лінія переробки, тобто спочатку відібрати все, що можливо, це папір, метал, склопластик, скло, решта потім, і ще один такий елемент – це виробництво електроенергії чи тепла в результаті переробки. В зв'язку з тим, що Україна підписала директиву з Євросоюзом, абсолютно міняється філософія. І ви знаєте, що Євросоюз зараз ставить питання на попереднє сортування. От я ходив на профільний комітет, це не нашого комітету питання, а питання енергетичного. І дуже складно це питання. Вони все-таки притримуються директиви Євросоюзу і поступово починається розворот України на попереднє сортування. Тому складний період такий. Як і далі? Наскільки він затягнеться, важко прорахувати. Ну, ви розумієте, якщо попередньо відсортується метал, скло, то що переробник, що він там? Морфологія така сміття буде, що там не буде. Це тоді треба або на бюджет садити, або людям плату виносити. Ми в свій час, ну це було десь 4 роки, ми рахували, на той час, щоб зробити, скажімо, переробку, щоб зацікавити інвестора, це або мав бути зелений тариф, або якщо в тариф, це було десь 42 гривні, коли люди платили 7 гривень. А сьогодні ще ціна на газ інша. Тому я думаю, що це якщо напрямок чітко взятий по директиві, ну, має бути тут тепер змінена державна політика, і комітет зараз працює профільний, яким чином зацікавити, це зовсім інша філософія до переробки. Мають бути ринки, куди я маю здати папір, петляшку, скло і все інше. Тоді тільки піде, скажімо, мокре, сухе, якщо, тоді мокре піде на переробку, і, можливо, от є сьогодні гарний приклад, це Тіофіпольський цукровий завод. Вони фактично там по біогазу. Але є стимул, в нього є зелений тариф. Тому на сміття ми не можемо пробити, будучи, скажімо, маючи там і декілька міських голів, ми не можемо пробити оцю ситуацію. Всі за те, що ви маєте збирати. Тобто, звичайно, тут є і потужні ці гравці енергетичні, які проти цього. Зрозуміло. Про основні права і обов'язки народного депутата дивіться далі. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Пане Сергію, під час 8-ї сесії ви були присутнім на 93% пленарних засідань і відвідали 14 із 16 засідань профільного комітету. Долучились до підготовки 8 постанов, одна з них стала чинною, і 5 законопроєктів. А у декого з колег по фракції і округу кількість законопроєктів вимірюється десятками. От чому поступаєтесь у законодавчій активності? Дивіться, скажімо, є певна практика, там, коли в окремих законопроєктів, наприклад, там 20-30 авторів чи 150, тобто йде просто збір. Знаєте, я більше зосередився, скажімо, на тих питаннях профільного комітету, тому
якщо є якісь, скажімо, такі, як от зараз по виборах чи по об'єднанню, тобто де, скажімо, ми співпрацюємо з комітетом місцевого самоврядування, то практично підключаємося. Я долучаюся там, де я розбираюся і де я можу внести якісь пропозиції. Той же зміни до бюджетного законодавства, зміни до податкового законодавства, закон про рахункову палату, де практично бюджетний комітет, дорожній фонд, митний експеримент. Зараз ми зосередилися як бюджетний комітет, ми працюємо над бюджетною декларацією. Маємо запитання від громадських експертів. Вони досить об'ємні, але у відповідях попрошу вас бути максимально лаконічним. Прошу. Сергій Іванович, за час перебування вас на посаді Хмельницького міського голови було підписано досить два цікавих договори оренди земельних ділянок. Зараз мова йде про Кам'янецьку 2А і Прибузьку 5/1. На сьогодні там відбуваються дуже такі гучні будівництва, які тривожать багатьох хмельничан, в принципі, як і мене. Чим вам, як народному депутату, відома ця ситуація? І якщо відома, чи ви зробили щось як народний депутат для зупинки от цих таких резонансів будівництв в місті Хмельницькому? І друге питання буде стосуватися декларування антикорупційників, тому що особисто відношуся до антикорупційної громадської організації. Ми з вами мали там маленьку розмову, але все ж таки мені цікава позиція вас, як народного депутата, і чи ви готові вставати разом з нами і, в принципі, рухатися на шляху того, що декларування буде для нас відмінене? Давайте я розпочну з другого. Дивіться, моя позиція така, що має бути загальний принцип. Тобто, як громадської, як обліку, да, щоб було розуміння, хто фінансує, звідки, яким чином. Це не має бути персональне. Тому я сподіваюся, що і буду підтримувати зміни, щоб саме як фізичні особи, як громадяни, щоб вони не декларували чисто. Тому я в цьому напрямку з загальною філософією згоден з їхньою. І якщо є відповідний законопроект, я голосував за нього. Він не набрав, правда, тоді певної кількості голосів. Але я підтримую цю позицію, тому що, попри велику критику сьогодні НАБУ, я вважаю, що вони дуже величезну роботу зробили по окремих напрямках. І зараз вони, я сподіваюся, допрацюють і Роттердам плюс, і Дюссельдорф плюс, і інші варіанти. Головне, щоб тут розуміли, що це дає державі. Щодо першого питання, я вважаю, що Верховна Рада в цьому напрямку зробила перше ключове – це те, що вона віддала на місця повноваження Держархбудконтроль. І дуже шкода, що сьогодні місто Хмельницький – це єдиний в Україні обласний центр, який не взяв на себе ці повноваження. Знаєте, складається просто враження таке, що от чекають, коли закінчать ці будівництва, а потім створять орган. Інструменти є. Сьогодні інструменти є. Я вважаю, що треба створювати міську інспекцію державного архітектурного нагляду і через цей інструмент діяти в той чи інший спосіб на ті будівництва. Тому що насправді будівництво давалося під один напрямок, і коли там Прибузька називалась, там фактично умови конкурсу, претензії ж не було по умовах конкурсу. То, що по факту будується, це зовсім інша річ. Тому питання, як його будуть приймати? Нам сказали, що ми не маємо права вибирати на місцевих виборах, тому що ми не є членами громади. На сьогодні ми вже є членами громади, оскільки п'ятий рік проживаємо. Тому скажіть, будь ласка, ви займаєтесь цим питанням чи ні? Будете нас поновлювати в правах чи ні? По-друге, скажіть, будь ласка, що ви маєте робити з забезпеченням переселенців житлом? Також цікавить питання, коли вирішиться проблема з позбавленням переселенців, пенсіонерів пенсій? Ну і останнє питання, яке мене цікавить, ви будете переглядати розмір адресної допомоги, яка є дуже незначною і яка не змінювалась з 2014 року? Ми, як бюджетний комітет, наполягали, що не просто треба загальні там речі робити, і школи, і це треба робити. Звичайно, перше, відбудувати школи, дитячі садки, інфраструктуру, шляхопроводи, абсолютно нема питань. Я, наприклад, настаюю, що наступний крок – треба питання житла. Тобто, перше, це тимчасове житло, яке люди переїхали, і ми ж розуміємо, що, можливо, хтось з них захоче колись вернутися. Але, наприклад, мене хвилює, є категорія людей, які залишили, там в них житло зруйноване і переїхали, наприклад, чи в Львів, чи Хмельницький. Ми вважаємо, що по цій категорії
Ну, треба якимось чином вирішувати. Треба, є сьогодні відповідна постанова про компенсацію, чи первинний ринок, чи вторинний. Я вважаю, що треба буде, і зараз пропозиції розглядаються, щоб була людям компенсація. На жаль, зараз там тільки по постанові йдуть переселенці, які фактично брали участь в АТО, там інваліди, тобто є певні категорії. Я от згадую ситуацію, коли там одна жінка ходила, там нам скандал влаштовувала от по Криму, і потім оказалося, що в неї в Джанко є будинок 417 метрів. Тобто, ну, виникає питання тоді, ну, як держава має тут компенсувати? Тобто, я вважаю, держава повинна дати тут тимчасово. Ми забезпечили дітей садком, школою, тимчасовим проживанням і компенсацію за це проживання. Ну, у вас є майно в Криму, треба якимось чином чи продавати, якщо ви вирішили тут. Тобто, є це питання. Є дійсно питання сімей, які втратили там зруйноване житло, розумієте, які переїхали, і тут от їм поки компенсація йде. Ми зараз все-таки через комітет от, пробуємо, щоб по цим категоріям, щоб, ну, як вони, скільки в них цей статус буде. Тобто, якщо ці люди, в них зруйноване, і вони кажуть, що вони майбутнє своє, умовно, вони хочуть бути в Хмельницькому, там, умовно, чи в Тернополі, чи в Львові. Значить, я вважаю, що їм треба компенсувати якимось чином за втрачене, або дати, так як атошникам сьогодні чи сім'ям загиблим, ми даємо кошти, і вони придбають житло, і хай вони тут живуть і працюють. Щодо компенсації, то на наступний рік, там, в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму, да, 1921 гривень, фактично буде пропорційно збільшені, скажімо, всі, що з цим зв'язано, всі компенсації, там, допомоги на дітей і все решта. Звичайно, хотілося б більше, але з березня, в нас 1 січня там військовим збільшуються пенсії, а з 1 березня в нас формульний перерахунок, фактично перший буде суттєвий по пенсіях, і після цього от, якраз будемо дивитись, регулювати. А що стосується можливості голосувати? Я вважаю, що це мешканці відповідних територій, і їм в змінах до закону прописано право брати участь за відповідну територію. Якщо вони статус втрачають, наприклад, от вони придбали житло і стали мешканцями Хмельницького, і тут в реєстр включені, вони тут, як всі звичайні хмельничани, тоді голосують. Якщо в них статус переселенців, то чинне законодавство в змінах передбачає, що вони мають право голосувати за відповідний округ, який вони зареєстровані. Ми пройшлися вашим 187-м виборчим округом і записали до вас ще кілька питань. Прошу подивитися. При зарплаті в 2-3 тисячі, при пенсії 2 тисячі, ми живемо з чоловіком і з сім'єю дочки. Вона тимчасово не працює, тому субсидії ми не можемо взяти. Тобто не треба вирішити мої особисті проблеми, але мене цікавить, от як такі люди, як я, можуть вижити в опалюваний сезон. Ми хочемо жити достойно в нашій країні. Дійсно, є велика проблематика зараз у зв'язку з черговим, скажімо, підвищенням ціни на газ, а оскільки опалення і гаряче водопостачання, воно займає левову частину в комунальних послугах, на наступний рік, в принципі, 55 мільярдів виділяється на субсидії. Тут що дуже головне і важливо, що постановою передбачено створення комісій. І якщо є якісь речі там, що хтось не прописаний, чи прописаний, а не проживає, чи там батьки розлучені, а як брати совокупний дохід, знаєте, ну є багато нюансів. Зараз були зміни до постанови, там деякі питання врегульовані, там щодо площі обмеження 120-200 метрів, щодо там 60 днів перебування, скажімо, десь за кордоном. Тобто є частина врегульована. Є частина питань, які сьогодні комісія може вирішити. Тому я вважаю, що оцей період складний, головне створити умови, щоб ці люди могли через комісію і якби питання держави захистити тих, хто дійсно цього потребує. І ще питання маємо, прошу. Онкохворим немає постійно платне лікування. Як можна вижити? Скажіть, будь ласка. Щодо онкозахворювань.
теж є відповідна програма, збільшуються кошти. Більше того, хочу сказати, от я долучився, минулий рік, я вже казав, 10 мільйонів соцеконома виділили, ми хочемо в зв'язку з тим, що в нашому онкодиспансері велика кількість хмельничан, дещо збільшення асигнування по препаратам, бо сьогодні одна хімія коштує більше 10 тисяч, проводиться ремонт, закуплено багато обладнання. От зараз, буквально вчора, ще 5 мільйонів мною додатково виділено наш онкодиспансер, і ми хочемо за рік-два зробити зовсім інший рівень, показати надання допомоги в цьому напрямку. Більше того, мною було виділено 5 мільйонів, ми за рахунок цих коштів був куплений мамограф, міський перинатальний центр. Знаєте, в онкозахворюваннях, як я не лікар, але дуже важливо своєчасно, має своєчасна діагностика виявити, дати шанс. Я вважаю, що питання охорони здоров'я і нас, депутатів, важливо зробити от і той напрямок профілактиці, первинки, які сьогодні великі кошти на первинну медико-санітарну допомогу, щоб якраз діагностика і профілактика і раннє виявлення. Як правильно звертатись до народного депутата, дивіться далі. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Пане Сергію, як повідомили у вашій громадській приймальні, 1300 громадян звернулися до вас впродовж цього року. За наслідками проведених прийомів, а їх було 19, ви підготували 18 запитів, а загалом їх 33 направили в Кабмін, Міністерства і відомства та в місцеві органи влади. Які результати цих запитів для громади і для міста загалом? Дивіться, ну були от постійно контакт, скажімо, по субсидіях. Декілька пропозицій я надавав, і я скажу, що декілька пропозицій враховані в постановах. Зараз проблематика, от, наприклад, по Ощадбанку. Ви знаєте, був період, коли там компенсація по цих вкладах, і старші люди є сьогодні так. Ну раніше, хоча тисяча там компенсувалась, коли там хтось з сім'ї помирає. Ця проблематика зависла, чергова пропозиція. Зона спостереження, от болюче питання в нас, це не Тішин, Славута, де 30-кілометрова зона і є спеціальна надбавка до тарифу. Також там десь 420 мільйонів, ми зараз намагаємося, щоб хоча б це цільовий фонд, щоб рівно ця сума була направлена. Є багато, коли, скажімо, слушні пропозиції, чи вони дійсно якусь проблематику, от, зокрема, щодо там переселенців було, декілька таких пропозицій, коли прийшли, скажімо, колектив, там, група. Чи є сьогодні, наприклад, декілька цих будинків, які складні, де забудовник кинув, скажімо, людей, де люди постворювали кооператив. От зараз займаємося буквально Старокостянтинівське шосе, щоб здати його в експлуатацію. Коли кваліфіковано, підготовано і зрозуміла проблематика, я скажу, що по багатьох питаннях вдається людям допомогти. І от ці, скажімо, хвилини, коли хтось дякує, якраз все-таки додають якоїсь такої можливості, що все-таки треба працювати. Дякую вам за участь. Вам дякую. І це був перший випуск виборчого округу. Ми спілкувалися із народним депутатом Сергієм Мельником про його роботу, а висновки робити вам.